Вітаю, час новин на 11-му каналі і далі у випуску про важливі події на цю мить. Знову під вогнем російських терористів Нікопольщина. Вночі окупанти обстріляли Марганецьку громаду, випустили з десяток снарядів, побиті будинки місцевих. Докладніше про масштаби руйнувань дивіться в нашому сюжеті. Вночі ворог обстріляв Марганецьку громаду Нікопольського району. Гатили з важкої артилерії, випустили з десяток снарядів по житлових кварталах. На щастя, обійшлося без жертв та постраждалих, але пошкоджено будинки місцевих. Внаслідок обстрілів пошкоджені декілька будинків та господарських споруд. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих. Зараз на місці прильотів працюють рятувальники та з'ясовують всі деталі атак. В інших же районах області вночі та зранку було тихо. Також, за даними Генштабу ЗСУ, загроза авіаційних та ракетних ударів залишається по всій території України. Влада просить не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Владислав Авдієнко, новини 11-го каналу. У Дніпрі виписали 7-річну дівчинку, яка серйозно постраждала від влучання ракети в будинок. Нагадаємо, місяць тому окупанти вдарили по житловому кварталу Кривого Рогу. Загинуло 5, зокрема, молода родина із 1,5-річною дитиною. Травмувалися зо 20 людей, серед них була і 7-річна Аріна. Дівчинка отримала мінно-вибухові травми, зламані ребра, серйозну травму ока. Її рятували спочатку в місцевій лікарні, а потім перевезли до Дніпра. І от нарешті виписали разом із мамою додому. 4 ракетні та 23 авіаційні удари по населених пунктах України завдав ворог минулої доби. Численні руйнування у Запоріжжі та на Донеччині. В Соледарі ж важкі бої. Росіяни намагаються штурмувати місто. Втім, Збройні сили України дають гідну відповідь. Тим часом військові попереджають, що ворог невдовзі може повторити масований ракетний удар. В СБУ ж продовжують викривати зрадників. На Чернігівщині затримали агента, який працював на ФСБ. Більше подробиць про ситуацію в Україні дивіться в нашому огляді. Зруйновані та пошкоджені приватні будинки на Запоріжжі – наслідки чергового ворожого удару. За повідомленням голови ОВА, люди не постраждали. Чималі руйнування внаслідок обстрілу окупантів і на Донеччині. У Вугледарі пошкоджено 6 будинків. У Курахову росіяни поцілили в адмінбудівлю, 3 багатоповерхівки та на територію підприємства. В Солодарській громаді ж через ворожий вогонь загинула одна людина. Загалом протягом минулої доби ворог завдав 4 ракетних та 23 авіаційні удари по населених пунктах України. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 20 ударів по районах зосередження ворога, а також 3 удари по позиціях його зенітно-ракетних комплексів. Протягом минулої доби наші воїни збили гелікоптер К-52, а також 2 розвідувальних БПЛА типу «Орлан-10». Важкі ж бої тривають в Бахмуті та Соледарі. В Американському інституті вивчення війни заявили, що російські війська не захопили повністю Соледар. Там додали, що навіть потенційна окупація міста навряд чи дозволить ворогу захопити Бахмут. З'явилось відео, як ЗСУ ліквідували одну із груп противника, яка намагалась піти у наступ на Соледар. Ще військові показали, як бійці рятують один одного після поранення. Нещодавно в районі Бахмута під час штурму ворожих позицій поранило офіцера 71-ї бригади. Коли воїн із позивним «Якудзе» під шаленим вогнем противника надав йому допомогу і самотужка витяг з-під обстрілу. Мій друг, офіцер, отримав тяжке поранення з кулемету в ногу. Я його протягнув від позиції ворога до наших позицій. Майже всю дорогу сам. В Генштабі ЗСУ ж заявляють, що Росія планує захопити Донецьку область і перейти до Запорізької, а головною метою залишається захоплення усієї України. Для реалізації своїх загарбницьких планів російським командуванням анонсовано масштабні заходи з реформування Збройних сил. Зокрема, збільшення загальної чисельності до 1,5 мільйона осіб та формування щонайменше 20 нових дивізій. Також є інформація, що РФ, імовірно, готується повторити масовану ракетну атаку. Про це повідомила Наталія Гуменюк.
Можливо, вона буде мішаного типу, коли використовуються і ракети повітряного базування, ракети морського базування і дрони камікадзе. Саме тому, що вже запас ракет переходить за деякими показниками у ворога критичну межу недоторканного запасу. На Черкащині ж СБУ затримала російського агента, який розвідував позиції української ППО. Зловмисником виявився колишній правоохоронець, який зараз працював в медустанові. А в британському Міноборони показали передані Україні бронемашини. На озброєнні в Україні з'являться і довгоочікувані танки «Леопард», роту яких пообіцяв передати президент Польщі Анджей Дуда під час зустрічі із Володимиром Зеленським у Львові. А лідер Литви заявив, що їхня країна допоможе засобами ППО та зенітними системами. Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу. І знову через похолодання в Україні зросло споживання електрики. Відтак сьогодні вкотре запровадили аварійні відключення. В «Укренерго» заявляють, зранку ліміти перевищили 9 областей, серед них і Дніпропетровщина. До екстрених заходів вдались, аби зберегти баланс та стабільну роботу енергосистеми. Щоб якнайшвидше знизити навантаження енергетики, вкотре закликають українців економити електроенергію і почергово користуватися енергоємними приладами. Збирає гроші на гвинтівку, аби швидше гнати ворога з української землі. Військовослужбовець з позивним «Доля», який воює на бахмутському напрямку, потребує якіснішої зброї. Іван на початку війни разом з побратимами воював проти загарбників на харківському напрямку. З часом його підрозділ перекинули на Донеччину. Там зараз найтяжчі бої. Більше про історію захисника та як йому допомогти – дивіться в нашому сюжеті. Військовий з позивним «Доля» тимчасово у Дніпрі на реабілітації після поранення на фронті. Іван з початку вторгнення РФ в Україну служив в 93-й бригаді. Спочатку із побратимами воював на Харківщині. Потім підрозділ перекинули на Донеччину. Там, на бахмутському напрямку, виконували чимало бойових завдань, які в більшості закінчувались успішно. Наступ наш був успішний. Ми відігнали ворога на їхній позиції, там, де вони, знаходились. Тобто зайняли знову нашу лінію оборони. Утім, каже, що на Донецькому напрямку і справді пекло на землі. В Бахмуті, Солодарі зруйноване усе. Практично немає жодної вцілілої будівлі. От Бахмута, від Солодара там практично взагалі нічого не лишилось. Та навіть попри невпинні обстріли у цих містах, на лінії вогню продовжують жити цивільні. Повноцінним життям це, звісно, не назвеш, каже Іван. Ніч та день люди сидять в підвалах, виходять хіба за гуманітаркою. Ворог же веде вогонь з усієї можливої зброї. Починаючи від мінометів, 62, 80, 120, танки, пушки, тобто все, що в них є в наявності. І от вони і 24/7 б'ють. 24/7 б'ють. Сам Іван вже неодноразово отримував численні поранення, утім це військового та його побратимів не зупиняє. Ми поїдемо з новими силами, після відновлення будемо гнати окупанта з нашої країни. Але для більш ефективної роботи Іван звернувся по допомогу до знайомих волонтерів, аби назбирати гроші на гвинтівку. Як стрілок, я маю всього лише автомат. Автомат – це не прицільно, тобто, як кажуть, для хаотичного вогню. Хочеться бити прицільно ворога та пошвидше вигнати його звідси. Снайперська гвинтівка коштує 119 тисяч гривень. Іван кладе свої 20 тисяч і 99 ще потрібно зібрати. Допомагають йому волонтери з Дніпровської громадської організації «Атаман». Координатори проєкту співпрацюють з військовим вже давно і не раз збирали для його підрозділу і гуманітарку, і речі. Тож хочуть допомогти Івану накопичити ще й на зброю. Після бою підрозділ Івана вийшов увесь живий. Так, вони втратили зброю, так, вони втратили амуніцію, але головне, що вони живі. І зараз ціль, тому що гвинтівка,
тому що гвинтівка – це його життя і це життя його підрозділу. Небайдужі вже перерахували понад 6 тисяч гривень. Залишилося приблизно 90. Зараз на ваших екранах реквізити банківських рахунків, а перейти за посиланням ви можете в описі під сюжетом на нашому YouTube-каналі. Марко Ручка, Денис Єлисаванко, новини 11 каналу. Автівки примерзли просто до землі. У Слобожанському через аварію на водопроводі двір по вулиці Тепличній геть затопило водою. Через сильний мороз утворилась крига, лід покрив весь дитячий майданчик, стежки у дворі, а також багато припаркованих машин. Через це автовласники не змогли зранку виїхати з двору, бо колеса буквально заблокувала крига. Дякуємо за примерзлу машину, але дитину треба вести в лікарню. Низька температура та тривале відключення світла – серйозна загроза для життя домашніх улюбленців. Адже для більшості тварин комфортні умови – це понад 20 градусів. Турботливі власники купують грілки та термокилимки. Ті ж, кому це не по кишені, діляться лайфхаками. Проте ветеринари застерігають, надмірний обігрів може навіть зашкодити вашому улюбленцю. Як це робити правильно? Корисні поради зібрала наша Поліна Паламарчук. Це наша фасолька, вона інвалід, вона має зламаний хребет, і вона, мабуть, найбільше постраждала під час блекауту, бо її стан погіршився значно від холоду, і ми її ледь врятували. Власниця цього притулку для котів Олеся розповідає, у цьому будинку мешкає майже 254 лапих. Згадує, під час блекауту світла не було два дні, а температура в приміщенні ледь сягала 5 градусів. Я хвилювалась про кожного. Ці, які сидять в кліточках, от їм треба от все зробити. Ну, їм повинна температура бути хоча б 20 градусів. Ми нагрівали грілочки, от запалювали багаття, нагрівали воду і наливали грілочки, підкладали під них. Під час регулярних відключень світло вимикають на 5-6 годин на день. За цей час температура опускається усього на декілька градусів. Волонтери готувалися до холодної зими, тож утеплили притулок ззовні. А в кожній кімнаті замінюють електричні конвектори на чавунні батареї. Це буде твердопаливне опалення. Якщо б ми купували, ну, трохи зекономили, бо якщо б ми купували в магазині цей обігрівач, ну, сам радіатор, то це б коштувало приблизно 3,5-4 тисячі гривень, а ми купили беушний за 350. А от для екзотичних тварин комфортна температура більше 30 градусів. Підтримувати її життєво необхідно навіть під час регулярних відключень світла. Ну, ось такі наші маленькі мавпочки, ігрунки, ось вони гріються так під інфрачервоною лампою, там у них біля 30 градусів по Цельсію, і вони дуже, ну, люблять відпочивати саме біля цієї лампи. В цьому контактному зоопарку близько півсотні різних видів тварин. Приміщення повністю залежить від електроенергії. До перших морозів власники придбали генератор та теплову пушку, а в кожному тераріумі додатково зробили джерело обігріву. Продається тепла підлога, яку використовують у житлових приміщеннях. От ми її використовуємо для обігріву наших тваринок, уже самостійно роблячи такі невеличкі термокилимки. Обігрівати тварин можна за допомогою грілки або термокилимків. На випадок вимкнення світла є спеціальні, що працюють від павербанку. Щоправда, ціни на них стартують від 300 до 5000 гривень. Більш економний варіант – пляшка з водою. Ветеринари кажуть, аби тварина не отримала опіки, температура повинна бути не більше 60 градусів. Ветеринари радять особливу увагу приділити дрібним тваринам. Рибок пересадити у менший акваріум, а гризунам підкласти термокилимок. Для папуг, приміром, є ось такий лайфхак. Є проблема тим, що не вистачає тепла, тепло піднімається до гори і розвіюється. Треба буде кліточку чимось обгорнути харчовою плівкою, але обов'язково зробити отвори для входження повітря. Нижче робимо для входження О2, зверху робимо для виходу вуглекислого газу, тому що тварина може задихнутися. Але до обігріву тварин треба ставитися з розумом. Ветеринари кажуть, при мінусовій температурі власники все частіше звертаються з перегріванням своїх улюбленців. Пояснюють, підвищена температура впливає на згортання крові, утворення тромбів та
та ускладнює встановлення діагнозу. Вкутують тварину у ковдру, туди кладуть ще грілку, ще щось, замотують ще у пальто якесь і приносять. І на прийомі вже температура у тварини 41. І ми не знаємо, це спричинила хвороба або це спричинила людина. Перші симптоми перегрівання у тварин – це відсутність апетиту, слабкість та пришвидшене дихання. При переохолодженні – тремтіння тіла, бліді та холодні лапи. Якщо помітили зміни у поведінці та стані тварини, обов'язково звертайтеся до ветеринарів. Поліна Пономарчук, Олег Одринський, Сергій Озеров. Новини 11 каналу. 11 канал із перших днів війни працює 24/7. Але зараз, через терористичні атаки на об'єкти критичної інфраструктури, ми можемо випасти з ефіру через причини, які від нас не залежать. Для того, щоб не втратити головне джерело інформації у Дніпрі та області, радимо шукати 11 канал у соцмережах. 11 канал є на Фейсбук, 11 канал є в Телеграмі, 11 канал є на Ютуб. QR-код зараз на ваших екранах. Нас також можна знайти на медіаплатформах Мегого, Світ ТВ, Київстар ТВ. Тримаймося та тримаємо зв'язок. В Австралії під час проведення Всесвітнього чемпіонату з тенісу влаштувала День України з метою збору коштів на гуманітарну допомогу для нашої держави. За добу вже зібрали понад півмільйона доларів. До масштабної події долучився рекордсмен книги Гіннеса, найстарший діючий тенісист планети, харків'янин Леонід Станіславський. І наостанок про погоду. У п'ятницю в Дніпрі нарешті потеплішає, очікується мінлива хмарність, без опадів. Вдень 1 градус мороза, вночі мінус 6. Атмосферний тиск становитиме 763 міліметри ртутного стовпчика. Радіаційний фон в межах норми за даними ДНУ імені Олеся Гончара. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Фейсбук, в Телеграм та Ютуб каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або маєте тему для обговорення, звертайтесь на номер нашої редакції 098 11 210 11. Бережіть себе.